У той час, як одні фінішують, інші лише виходять на старт. Так, на Рівненщині стартував черговий чемпіонат області з футболу. На жаль, розпочало сезон у головному дивізіоні не 12, як планувалося, а 11 колективів. Здолбунівська Волинь в останній момент повідомила, що знімається зі змагань. Тож, долбунівського дербі між Волиню та Автолендом не відбулося. Про інші матчі – далі в огляді. Віце-чемпіон області Оржівський ОДЕК гостював у Березному. Місцевий Случ після деякої перерви повернувся до першої ліги і одразу подарував сенсацію. Доки оржівці розкачувалися, березнівчанин Марк Прокопчук відкрив рахунок у зустрічі. А далі було те, що називається «били-били, не забили». ОДЕК до останніх хвилин тис суперника, але Случ, який упіймав кураж, героїчно захищався. У підсумку 1-0, заслужені 3 очки для новачка ліги. Ми розраховували дати бій, думали, як найкраще зіграти, але щоб перемогти, ми не розраховували. Це команда дуже сильна, лідер обласного чемпіонату, але дуже задоволені, що перемогли. Команда їхала збивати 3 очки, але сталося так, як сталося. Швидкий гол, який влетів в наші ворота, десь трошечки нас збив з того, що ми планували. Нічого не можу сказати поганого проти своїх хлопців. Вони старалися, намагалися забити гол. Ну, сьогодні м'яч не влітав в чужі ворота. У Рівному на стадіоні «Авангард» інший новачок першої ліги, футбольний клуб «Малинськ», приймав рівненський «Сокіл», для якого, до слова, «Авангард» теж є домашньою ареною. За потенціалом обидва колективи можуть претендувати на медалі, тож гра вийшла прогнозовано цікавою. Рахунок у зустрічі на 35-й хвилині відкрив «Малинськ». Сергій Єфімчук переправив м'яч у свої ворота. Майже одразу «Сокіл» відігрався. Гол на рахунку Віктора Онищука. Другий тайм пройшов за переваги номінальних господарів. Перемогу «Малинську» на 67-й хвилині приніс Василь Чичук. Отож, 2-1, і в цій грі перемога за дебютантом. Доволі такий складний матч. Команда, яка минулого року зайняла доволі таке непогане місце в Вищій лізі області. Ми – дебютанти. Хлопці старалися, хочу їм подякувати за гру. Будемо і далі намагатися грати ще краще і показувати достойну гру. Прикро, що програли, звісно, але скажу відверто, що програли, особливо другий тайм, програли по грі. Якщо перший тайм десь більш-менш рівний, можливо, навіть в нас було більш гостріших моментів, але другий тайм команда суперника повністю переіграла. Другий тайм ми провалили. Пропустили дитячий, правда, гол. Будемо розбиратися. А от у бронзового призера минулого чемпіонату гощанського «Омаку» проблем у стартовій грі не виникло. Гощанці впевнено у себе на полі переграли футбольний клуб із «Зорі» 3-0. Вже на 7-й хвилині гощанці були попереду 2-0. Забили Андрій Малиш та Віталій Богданов. Довершив справу під завісу гри Юрій Андрійчук. Напружений поєдинок побачили вболівальники футболу у Радивилові, де «Сокіл» приймав сарненський «Маяк». Василь Довгань на 34-й хвилині вивів господарів вперед. Але ще до перерви сарненці забили у відповідь, відзначився Олексій Бриш. Переможний для «Сокола» гол на 56-й хвилині забив Сергій Мирончук. Отож, «Сокіл» Радивилів «Маяк» Сарни 2-1. Цей відеоогляд вдалося здійснити завдяки клубам, що надали матеріали, та обласній федерації футболу, яка виступила, так би мовити, посередником у цьому процесі. На жаль, єдиний, хто не надав відеозвіт, був кузнецовський «Ізотоп». Хоча переконаний, його перемогу над володимирецькою «Енергією» з рахунком 4-2 було б цікаво переглянути вболівальникам. Будемо вірити, що це тимчасове непорозуміння, і футбол з міста Атомники вже незабаром стане доступним глядачам в усіх куточках області. А вже 1 та 2 травня відбулися поєдинки другого туру чемпіонату області. Гощанське «Амако» знову виграло. Цього разу у Рівному в «Сокола» з рахунком 2-1. Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. Березнівський «Случ» знову переміг. Команда Богдана Рудика обіграла 2-1 Радивилівський «Сокіл». Здолбунівський «Автоленд» програв у себе на полі кузнецовському «Ізотопу» 0-1. А «Роко» поступилося «Енергії» 2-4. А от поєдинок ОДЕК «Малинський», який цілком можна назвати центральним у турі, перенесено через старт оржівців в чемпіонаті України серед аматорів. До речі, старт цей вийшов невдалим. На виїзді ОДЕК програв 0-4 футбольному клубу «Вінниця». Цікаво, що Вінниця, я маю на увазі місто, як і Рівне, залишилося без професійного футболу. Команда «Нива» зникла. Втім, створення та заявка в аматорську лігу футбольного клубу «Вінниця» є першим кроком до відродження. Наступний поєдинок в аматорському чемпіонаті ОДЕК проведе 15 травня. Цього дня він прийматиме дублерів Чернівецької Буковини. Крім згаданих колективів, в одній підгрупі з оржівцями також гратимуть «Авангард» із Новограда-Волинського, «Збруч» із Волочиська та «Рух» із Винників. Згадані колективи є представниками відповідно Житомирської, Хмельницької та Львівської областей.
На цьому про футбол.